Давні суперечки між Японією і Китаєм позаду. На честь цього імператор Китаю дарує японському колезі священну панду – символ миру. Японський імператор доручив своїм придворним подбати про тварину і поселити її в бамбуковому саду. Але панда, як відомо, ще та ненажера, тож піклування за нею – справжнісінький виклик і дійсно непросте завдання. Такеноко – настільна гра від Антуана Боза, в якій від 2 до 4 гравців виконуватимуть різноманітні завдання від імператора, оброблятимуть ділянки саду, зрошуватимуть їх, вирощуватимуть різні види бамбука і, звісно, годуватимуть ненажерливу панду. Перед початком гри покладіть ділянку зі ставком у центрі ігрової зони. Поставте на цю ділянку садівника і панду. Перемішайте решту плиток земельних ділянок і покладіть їх стосом до лілиць. Поруч покладіть зрошувальні канали й жетони поліпшення, а також карти завдань – ділянка, садівник, панда. Викладіть ці три колоди до лілиць. Кожен гравець отримує планшет гравця, два жетони дій і по одній карті завдання, кожного типу, які, звісно, не треба показувати суперникам. Виберіть першого гравця. Хай це буде найвищий з вас. Він і розпочинає гру. У свій хід гравець повинен послідовно виконати два кроки. Визначити погодні умови та виконати дві дії. Гравець може розмістити ділянку саду, розширивши його. На ділянці виростає бамбук відповідного кольору, якщо вона зрошена. А цей бамбук з'їдатиме панда, що бігає по саду. Усе це, звісно, гравці будуть робити задля досягнення різних цілей. У свій хід гравець спершу кидає кубик погоди. Але пропоную перед цим розглянути можливі дії, щоб краще зрозуміти нюанси ігрового процесу. Після застосування властивостей погодних умов, гравець повинен виконати дві різні дії. Зрошування. Зрошування дає можливість підвести воду до сухих ділянок, щоб на них ріс бамбук. Гравець бере зрошувальний канал із загального запасу і розміщує його на полі. За правилами, канал завжди розміщують на межі між двома ділянками, але не уздовж сторін ставка. Канали утворюють мережу, що завжди починається з кутків ставка. Після розміщення каналу на одній зі сторін, ділянки стають зрошуваними. Ділянка також зрошується, якщо вона прилягає до ставка або на ній є поліпшення джерело. Коли ділянка зрошується вперше, на ній з'являється сегмент бамбука відповідного кольору. Ділянки. Гравець бере три верхні плитки і вибирає одну з них, а решту повертає до лілиць у довільному порядку, під низ стосу. Вибрану плитку ділянки треба додати до саду, дотримуючись принаймні одного з цих двох правил. Ділянка або прилягає до ставка, або прилягає до двох раніше викладених ділянок. Якщо розміщена ділянка зрошується чи через ставок, чи через канал, або завдяки поліпшенню, тоді на ній відразу виростає один сегмент бамбука відповідного кольору. Садівник – це ваш головний помічник у вирощуванні бамбука. Вибираючи цю дію, гравець переміщує садівника по прямій лінії на будь-яку кількість ділянок у будь-якому напрямі, але не через порожні місця між ділянками. Садівник вирощує сегмент бамбука на ділянці, де завершує своє переміщення, а також на всіх безпосередньо прилеглих ділянках того самого кольору. Але, звісно, бамбук не росте на незрошуваних ділянках. Якщо на ділянці вже є бамбук заввишки 4 сегменти, то нові сегменти більше не додаються. Панда – це мила тваринка, яка шкодить роботі садівника. Гравець переміщує панду так само, як і садівника, по прямій лінії на будь-яку кількість ділянок, але не через порожні місця. Панда з'їдає сегмент бамбука з тої ділянки, де зупинилася. Гравець кладе цей сегмент бамбука на свій планшет. Його можна використати для виконання завдань панди. Останньою можливою дією гравець може взяти на руку одну карту завдання будь-якого типу, але на руці можна мати щонайбільше 5 карт завдань. Усе це гравець здійснює задля того, щоб виконати завдання зі своєї руки. Виконані завдання принесуть переможні очки наприкінці гри. Виконання завдань не вважається дією, тому це можна робити безліч разів у будь-який момент свого ходу. Після виконання завдання гравець викладає карту біля свого планшета. Усі завдання в грі поділяються на три типи. Завдання з ділянок. На цих картах зображені три або чотири прилеглі ділянки. Для виконання цього завдання ділянки у саді повинні бути розміщені в зображеній на карті конфігурації. Дуже важливо, що усі ділянки, що утворюють конфігурацію, повинні зрошуватися.
Завдання садівника. На цих картах зображені потрібні пагони бамбука, кількість сегментів, їхній колір, кількість самих пагонів, а також певні поліпшення. Ділянки в саду повинні бути розміщені в наведеній конфігурації. Крім того, садівник повинен перебувати на ділянці, указаній у завданні, або на одній з таких ділянок. На картах з завдання панди зображено по 2 або 3 сегменти бамбука. Щоб виконати це завдання, гравець повинен мати потрібні сегменти на своєму планшеті. Гравець повертає сегменти до запасу і викладає карту виконаного завдання біля планшета. А тепер повернімося до кубика погоди, який гравець кидає на початку свого ходу і застосовує ефект випалих погодних умов. Величне сонце приносить гравцю додаткову дію, яка повинна відрізнятися від 2 інших дій, що він виконуватиме цього ходу. Дрібнесенький дощик живить молоді пагони бамбука. Гравець може розмістити сегмент бамбука на будь-якій ділянці. Легкий вітерець тихенько охолоджує бамбуковий сад. Тому гравець може за бажанням виконати 2 однакові дії замість 2 різних за правилами. Гримить грім і вдаряє блискавка. Панда лякається, і гравець може перемістити фігурку панди на будь-яку ділянку на плантації. Панда від страху з'їдає сегмент бамбука. Сірі хмари заволочили небо. Гравець може взяти з загального запасу 1 жетон поліпшення і розмістити його на будь-якій ділянці. Якщо в загальному запасі більше немає поліпшень, гравець може перемістити будь-яке поліпшення, що вже є у грі. Ці поліпшення бувають 3 видів. Огорожа захищає бамбук на ділянці. І панда не може з'їсти тут бамбук, хоча може переміститися через цю ділянку чи зупинитися на ній. Добриво покращує ріст бамбука на ділянці. Щоразу, коли бамбук росте, ви додаєте 2 сегменти, а не 1. А джерело повністю забезпечує бамбук потрібною водою, тому ця ділянка не потребує зрошення. Остання грань кубика дає можливість гравцю самостійно вибрати, яка погода буде в його хід. Сонце, дощ, вітер, буря чи хмари. Отже, гравці виконують ходи за годинниковою стрілкою до тої миті, коли одному з гравців вдасться виконати певну кількість завдань. Щойно умова виконується, починається останній раунд, а гравець, який розпочав останній раунд, бере карту імператора. Після фінального раунду кожен гравець підсумовує очки на своїх картах виконаних завдань. Гравець, що набрав найбільшу кількість очок, перемагає та отримує привітання імператора. У разі нічиєї виграє той претендент, який набрав більше очок за виконані завдання панди. Такеноко – це мальовнича сімейна гра з захопливим ігроладом і дуже простими правилами, а її зовнішній вигляд тільки додає плюсів. А в українському виданні ви ще й отримуєте оновлену версію 2021 року, підготовлену спеціально до 10-ліття гри. У новому виданні покращене оформлення та вдосконалений ігровий баланс. Зокрема, змінені деякі завдання панди, ділянок тощо. Тож, мерщі, вирушайте вирощувати бамбук до імператорського саду і пильно стежте, щоб ненажерлива панда з'їдала бамбук тільки на вашу користь.